Батьківська недбалість ледь не призвела до смерті трьох малюків. Трагедія мало не сталася в Березівському районі. Батько розпалив піч, нехтуючи правилами безпеки, повідомляють рятувальники ДСНС. У важкому стані дітлахів доправили до опікового відділу. Найстаршому – 3 роки. Пламені перша, друга степень від 15 до 25% поверхності тіла. Вони були обезболені, отримали все необхідні медикаменти, інфузіонну, противошокову терапію, антибактеріальну терапію, обезболюючі. Новий рекорд імунізованих. За минулу добу вакцинували майже 81 тисячу українців. З них другу дозу щепило 23 743 людини. Решта отримала першу дозу. Всього від початку кампанії з вакцинації щепили 1,5 мільйона охочих.